Трьох поранених десантників доставили до лікарні Мечникова. Вони прямували на бойове завдання біля Авдіївки, і їхня БМП наїхала на міну. У трьох з дев'яти членів екіпажу складні осколкові поранення. Одного з них після обстеження перевезли до військового шпиталю. У іншого, окрім осколкових травм, важке поранення ока. Бійця прооперували в офтальмологічній клініці. І третьому солдату хірурги ампутували стопу. После полного обследования были обследованы сосуды, проходимость сосудов, жизнеспособность конечностей. И совместно с хирургами, травматологами сделан вывод о том, что восстановление жизнеспособности стопы невозможно. Двигались в колонии, по лыжам, рассыпались веером и наехал на... Или фугас, или мина, например. Она давно там, дороги нету, поле старое. В общем, так попалось.